Oi? Я народилася в такій цікавій точці, я би сказала, на планеті. Це Лапландія, насправді, казкова така місцевість. Вона була колись частина Норвегії, потім Фінляндії, а потім Радянського Союзу. Я там прожила 2 роки і нічого абсолютно не пам'ятаю, але мама моя розповідає, що я заробляла собі право проїхатися на санчатах, коли нас мама з молодшою сестрою везла в дитячий садочок. Заробляла я так, я мала мамі розповісти якусь історію. І оця мала дитина 2-річна, мама каже, ти йшла, ну, сніг дуже був великий. От, і я мамі щось розповідала. От, я думаю, що початки всього того, що я зараз з задоволенням роблю, вони, мабуть, там починаються, в Лапландії, в тих от походеньках з розмовами для мами. Найвідоміших героїв книжок Галини Вдовиченко аж 36,6. Звісно, це славетні 36,6 котів. Про них існує цілий книжковий серіал. Це величезна компанія котів-безхатьків. Їхня суперсила в тому, що хоч і всі вони різні, і за забарвленням, і за характером, однак тримаються однією веселою компанією. І завдяки цьому не лише знаходять собі дім, а й розкривають таємничий злочин. А згодом допомагають багатьом самотнім бабусям і дідусям. Дружба як найважливіша суперсила, притаманна не лише котам Галини Вдовиченко, а й іншим героям. У її книжках гуртуються також миші, а якщо точніше, мишкові миші. І навіть непарні шкарпетки. Однак іноді пані Галина пише також і про птахів. Наприклад, про сову, яка хотіла стати жайворонком. Або про чорну-причорну курку, яка обрала собі прекрасний життєвий девіз. Курку з курсу не зіб'єш. До речі, чом би нам не брати з неї приклад? У якому змаганні мишкові миші легко перемогли би чорну курку? А у якому навпаки? Якби це були музичні такі співочі змагання, точно би курка програла мишковим мишам, тому що це рок-гурт, а курка не співає. Хоча, я думаю, курка настільки вигадлива і настільки немає перед нею жодних перешкод, вона би точно спробувала принаймні заспівати, може би в неї і вийшло. А в чому би миші програли чорній курці? Мабуть, по-перше, в змаганнях з польотів. Курка навчилася врешті-решт літати, це була її найбільша мрія. Миші навряд чи би це змогли. Мабуть, би з цього видряпування на дерева і будування хаток на деревах. Теж миші щось в цьому ніяк себе дотепер не виявили своїх якихось талантів. І так далі. Кому із героїв ваших книжок ви довірили б найбільший свій секрет? Він спочатку, в нього дуже є прекрасна риса, він спочатку думає, а потім говорить. А думає він вголос, і це виглядає так. Бу-бу-бу-бу-бу. От і це кіт Бубуляк. Який секрет вигадування імен для літературних героїв? Воно може само собою вигулькнути. Таке враження, що герой вже існує в моїй уяві, і він сам мені говорить, моє ім'я таке-то, наприклад, як безжурний кіт Гарольд І. Я думаю, що таке могло спасти, ну, на думку тільки самому такому кошенятові, дуже активному. Яку книжку якого автора чи авторки ви радите усім, кому подобаються ваші книжки? Стільки гарних, прикольних
чудових книжок, які зараз видаються в Україні саме в цьому сегменті, я просто навіть, чесно кажучи, не можу порівняти з жодною іншою країною. Автобус підстрибував на ямах забутого путівця вже десь за містом. Куди вони припхалися? Заблукали чи що? Цією дорогою, здавалося, автівки майже не їздять. Автобус смикнувся і завихляв, помахуючи в повітрі відірваним банером «ФК Золота Лапа». Шипіло пробите колесо. І з вами буду я, футбольний коментатор «Чорний кіт». І я, базікола «Чорний Джек». Сьогодні у запеклому футбольному двобої зійдуться дві неймовірні команди. Два футбольні клуби – «Золота Лапа» і «Буци і Пси». Матч розпочнеться після виступу кішечок-жоржинок. Ось вони виходять на траву. Хороша преамбула, яскрава передмова. Дивімося, друзі. Дивіться, дивіться уважно, бубуляк нервово міряв кроками запорошене узбіччя. У мене очі вже не ті. Щойно побачите, бодай, якусь машину, махайте лапами, щоби зупинилась. Даремно коти вдивлялися вліво-вправо. Жодної автівки, жодного мотоцикла, жодного скутера. Геть нічого, ані звідки. Ще й запасного колеса немає. Хто ж вирушає в дорогу без запаски? Яка халепа! Оце так халепа. Розчервонілий від хвилювання Пав Павич пристрибом совав туди-сюди порожньою роздягалкою. Палиця його гуркотіла, наче віддалений грім, обіцяючи бурю. Куртяк кусав собі пальці. Спокійно, пам'ятай про свій тиск. Тиск понад усе. До дідька тиск, де вони, скажи мені, що це за пояснення? Заїхали на манівці, не знаємо, де це, немає жодного вказівника. Витяг носову хустинку, обтер піт із чола. Що ж робити? Чим закінчилася ця ситуація? Хто врятував матч? Це були коти? Що вони зробили? Таке запитання. Якби 36,6 котів не були котами, ким би вони були? Вони могли би бути просто великим класом дітей. І хтось би з них був коментатором. Я собі уявляю такого чорнявого хлопця, який постійно коментує все, що говорить вчителька, багато знає, і його знання просто лізуть назовні. Там би були дівчатка, такі дуже тихенькі подружки.